Навчання складається з модулів, так би мовити. Перший модуль суто теоретичний. Ми розповідаємо про історію футболу. От, і правила, які на сьогоднішній день є. І якщо учні, так би мовити, складають успішний іспит після першого модуля, значить, ми тоді переходимо на наступний модуль, і якщо в них вони успішно складають, то ми приступаємо до фізичної підготовки. От, фізична підготовка – це загалом легкоатлетичні якісь вправи. От, розуміємо, що фізично треба буде підготовлено, бо сучасний футбол цього потребує.